Нарешті в Одесу прийшла справжнісінька весна красна. І не дивлячись на те, що на дворі не зовсім тепло, нас тягне на прогулянки, виштовхує на вулиці, а декого просто ставить на дошку. Здогадалися, про що я? Ні? Ну, звісно, про скейтбордінг, мова про який піде в нашому наступному весняному сюжеті. Як тільки потепліло, одразу же вийшли кататися, відсняли відео, от так і почали. Дев'ять років Андрій товаришує зі своєю дошкою. Скейт для нього вже не просто захоплення, а частина його життя. За цей період парубок здобув не одне призове місце на чемпіонаті України, брав участь у європейських змаганнях. А найбільше, головне досягнення – це іменна дошка, яка ось-ось буде у Андрія в руках чи в ногах. В первую очередь тебе должно это очень нравиться. Ты должен это любить дело. Это не просто как бы спорт какой-то там вышел, там потренировался, поотжимался. Это то, чем тебе то, что тебе доставляет удовольствие. Вот. И как бы тем, чем больше ты занимаешься, тем лучше, конечно. И, во-первых, нужно стремление, нужно какую-то, может быть, даже цель ставить. То есть я хочу чего-то там добиться. Ну, как во всех делах. Это не хобби, не спорт, ну, может быть, даже и спорт, но для меня это больше как часть жизни, что ли. Это уже такое неотъемлемое, то, что нельзя назвать хобби. Наш герой точно б став кращим з найкращих по всьому світу, якби в Одесі ще й був скейт-паркінг. За відсутністю скейт-майданчику Андрій зі своїми друзями катається в різних злачних для скейту місцях. Приморський бульвар, Думська площа. Це спортивні арени, звідки виходять справжні скейтери, з посмішкою запевняє Андрій. Lord, hear me now. Junk boats and English boys. Crashing out in Supermall. Практически кожен день на Думській площі. Ну, я лично вечером после работы прихожу, потому что времени нету. А так, в субботу, в воскресенье, каждый день круглосуточно. Скейтери з нетерпінням чекали приходу весни, а тепер з таким же великим нетерпінням очікують на головну подію сезону. Це День скейтбордінгу, який пройде 21 червня. Організатори Дмитро Копланов та Андрій Рижов запевняють, буде реально круто. Хорошого настроєння всім, приятного літа, приятної весни. Головне – желання, добивайтесь успіхів, любіть це діло. І буде воно вас любити.